Так, точу-точу і град токарні перекрикає. Скільки можна? Так, маємо червоний шківок. Шпунка вирвала кусок фланця. Ну, відколола. Нам треба обточити зварку і наверх запресувати втулку. Отак. Зараз ще лишилося фаску зробити. І можна пробувати пресувати. Проблема ще в тому, що мікрометр я маю. Я можу діаметр зміряти. А нутрометр я не маю ніякого. Приходиться штангель циркулем. Ну, вгадати тяжко натяг. Отак. А, тут треба... Треба другою стороною. Зараз треба фаску зробити на той уступчик. І старатися ще мене запресувати. Так як тут тріщина пішла, аж, не знаю, чи на камері видно. Пішла 3 мм від площини. Отакий ремонт, що я можу сказати. Надіюся, що буде ходити. Один колега приніс мені такі різні тяги, речаги на провірку сильних блоків. І що я скажу? Прес працює. От той ржавий сильний блок був в такому стані. Випресувався орієнтовно на 120. Зараз на місці пресую. 100 не доходить. Мо як йде сам процес випресовки. Тож і друга сторона, біля ведешки і пресую. 150, щелчок, тиск падає. 150, щелчок, тиск падає. 150, щелчок, тиск падає. Ну, тут трошки на перекос пішло, не здало. Спеціально показую вам, що я нічого не чистив, тільки пляв ведешкою. Ржу воно проїхало. Її зализало. А якщо почистити, зробити все як має бути, акуратно, якщо всі наставки були б спеціальні, виточені, ще було б багато легше. Та вже запресовував назад. Перевіряю, як прес качає. Ще є такий речаг від якогось Нісана. Навіть не знаю від якого. Але він таке вражене заповнений з двох сторін. Звідси сюди має виходити і звідси сюди. Як його в пресі випресувати? Я ще поки не придумав. Можливо, що та деталь міняється цілою. Дивіться, пригодився мені прес. Що саме я роблю? Тут є передній усилитель. Він є старий. Він має йти на металолом. Тому що куплено було новий, отакий.
Тайвань був чорний, став білий. Але мають на увазі, то Тайвань. Там якість приблизно півтої. Той, щоб не викидати, та як бачите, сам усилитель, нічого йому не бракує. Кріплення, ті, що йдуть до лонжеронів, вони були докупи сплюснуті і відірвані. Тут зварка, там і там, а вони були сплюснуті, похилені і відірвані. В орієнтовно так мають бути. Грубше вже відрихтовано, але вони стали завузькі. Не достаю до зварки. Що я роблю? Ну, сам автомобіль поїде з тим усилителем. А той я попробую зробити його. Пресом качаю згори, вирівнюю ту діагональ. Вона також нарушена. В той час другим насосом, жабкою, розпираю. Йде досить гарно йде. Вже прихватив в розмір ті фланці. І все стало класно. І я гарантую, що це буде краще за той. Ну то так, то на машину не піде, то суто для себе. Хай буде, може, коли кому треба буде. І хочу показати вам одразу, що решетка оця стара, бампер новий, решетка стара. Вона вся бита. Ну, але загалом, щоб ви розуміли, зараз вам покажу. Ага, і ще з замка. Замок так само. Є тільки одна половина, то і другої половини, що на тросик нема. Тобто він не фіксується. Мені тільки робить перший язичок з тої страховочної. Ну, оце тільки. Другого язичка нема. Тож будуть кліпси. Ну, грубо кажучи, просто накинути, щоб перевірити зазори. Тут, на цьому капоту новому, був такий зазор. Тут наварено, зачищено. Таке саме з тої сторони. Наварено, зачищено. Ну, по зазорах, коли буде замок, можете дивитися. І бампер не защопнутий на кліпсах. Так буде. І, ну розумієте, отак буде. Фара буде поліруватися. Бачите, все працює. Після удару, коли вона приїхала, ремень на шківі генератора був розірваний, на стартері колодка побита, плюсові, мінусові клеми, тут такі клемники є на лонжероні, мінусові тут прикручені, побиті, вона не заводилася. А тепер хоч без тосолу, без радіаторів, але заводиться, вже приємно. Отвор від полі заварені. І ще лишилося. Так, скинув я бампер. І що ми маємо? Ми маємо, що ні одної кліпси. Що нічого не на місцях. Лампочка. Одна стоїть добре, друга верх ногами. Надбита. Чи може воно
Неправильно була запхана. О. А вон і видно удар. Ну, то зовсім невеликий. Кріплення припаяю. Бампер витягну. І все. Того чіпати я не буду. Таку сітку впаяв. Знизу. Видно, що вона хотіла вилазити у двох місцях. Але все рівно менше її буде видно, як згорі. Ще лишається оту яму нарівняти. Зараз феном напіду скоренько.